Представники 4 федерацій, що розвивають кіокушин карате в Україні, прибули на традиційні змагання. Фінал Кубка України серед дітей від 10 до 17 років. Бродівський дитячо-юнацький центр кіокушинкан карате делегував на ці змагання кращих із кращих. 16 спортсменів із загальної кількості 70 чоловік. Також відправив свою команду Бродівський клуб «Сайфа». А директор дитячо-юнацького центру кіокушинкан карате Михайло Чунгін очолив суддівську команду на всеукраїнській змагання з кіокушин карате та міжнародному турнірі пам'яті Віталія Кушнірка рідної федерації кіокушинкан карате серед дітей 6-7 та 8-9 років. На змагання прибули спортсмени з 18 областей України та з-за кордону, а Львівська обласна федерація кіокушинкан карате, яку очолює Михайло Чунгін, була представлена командами Кам'янки-Бузької, Нового Роздола, Дублян і дві команди делегували Броди, які, до слова, перші серед містечок за кількістю клубів та кількістю юних спортсменів, що опановують кіокушин карате. Бродівські спортсмени виглядали досить гідно на цих змаганнях. Електронний жереб вибирав їм у суперники то білорусів, то німецьких каратистів, то молдавських. А з цих країн їхали найсильніші спортовці. Та наші встоювали і перемагали. Для тренера Михайла Чунгіна змагання довели. Система підготовчих тренувань була добре спланована, бо вдалося вивести спортсменів на пік форми, на основний турнір року. А всеукраїнський навчально-тренувальний семінар, що на початку листопада відбувся у Бродах, лише посилив наші позиції. Як результат спортивної фортуни, праці, наполегливості і таланту 12 призерів з 16, що поїхали на змагання. Отож, переможцями міжнародного турніру стали Ярослав Нечипоренко та Вадим Щирба. Треті місця посіли Матвій Нечипоренко, Степан Онисько, Дмитро Янкевич та Валентин Воєводін. Переможцями Кубка України стали Денис Притула та Олена Ольшанецька, яка за результатами змагань включена учасницею української збірної на чемпіонат світу з кіокушин карате, що 21-22 грудня відбудеться в болгарській Варні. На другу сходинку п'єдесталу зійшли Андрій Фещук та Олександр Степанюк. Бронзові медалі команді принесли Ярослав Степанюк і Анастасія Чмут. Не залишились без нагород і команда «Сайфи» Владислав Федорчук у міжнародному турнірі з кіокушин карате у наполегливій боротьбі отримав третє місце. За відмінне суддівство бродівського тренера Михайла Чунгіна організатори нагородили кубком. Зазначимо, що сенсей Михайло постійно вдосконалює свій професійний рівень, який на даний час сягає рівня судді міжнародної категорії, а цьогоріч у жовтні він упевнено підтвердив свій профі-клас на чемпіонаті світу серед дорослих, що відбувся у столиці Болгарії. До речі, згідно із суддівським сертифікатом від Всесвітньої організації КВУ, він може судити змагання у 3 федераціях напрямку кіокушин карате. Ще раз гратулюємо нашим спортсменам.